27 вересня на стадіоні села Пиратин відбувся футбольний турнір, присвячений пам'яті футболістів місцевої команди «Ольвія», які пішли молодими з життя. Це Василь Гула, Андрій Білозір, Андрій Худьо. Ініціатора проведення турніру, знаного на Радехівщині футболіста Степана Козака, підтримали ветерани футбольного клубу «Ольвія», сільський голова, Радехівська райдержадміністрація та небайдужі спонсори. У цьогорічному турнірі взяло участь 4 команди – команда «Ольвія» села Пиратин, ветерани «Ольвія» села Пиратин, футбольний клуб «Ветерани Радехів» і титулована команда ветеранів спортивного клубу «Карпати Львів». Відкрили турнір місцевий парох протоієрей отець Ярослав Кривич та голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак. Ближче до полудня на стадіоні села Пиратина, незважаючи на похмурий осінній день, зібралося чимало глядачів – болівальників команд, які стали учасниками футбольного турніру, започаткованого Степаном Козаком. Це уже 10-й турнір, розповідає організатор. Перший турнір ми провели в 2005 році. Це 10 років, як ми проводимо цей турнір. І так щорічно відбувається такий турнір? Ну, не кожного року було, але стараємося кожен рік. Ну, не завжди виходить. Але останні вже 3 роки відбувався цей турнір. Кожного року ми розширюємо кількість учасників змагань. Починали ми пиратинська молодіжна команда з ветеранами, потім долучили футбольний клуб «Качівку» Радехів, потім радехівських ветеранів, сьогодні ми запросили ветеранів «Карпат». І вони, бачите, погодились взяти участь в цьому турнірі. Сьогодні судити матчі буде один з найвідоміших арбітрів Радехівщини, наш місцевий Богдан Ткачук. В свій час він обслуговував ігри чемпіонату СССР другої ліги. Зараз інспектує матчі чемпіонату області Львівської. Усяка добра справа починається з молитви. Місцевий парох, протоієрей отець Ярослав Кривич, настоятель місцевої церкви святого великомученика Юрія, благословив турнір. Цей турнір – це жертва заради тих, кого немає серед нас, зауважив парох. Дорогі футболісти, дорогі парафіяни, гості нашого села, пані Надія, всі інші, хто небайдужий до тої великої акції, яку називаємо «Жертва», заради тих, кого немає серед нас. Болівальники, парафіяни, гості, всі, хто зійшлися на ту прекрасну акційну жертву за тих 3 футболістів, які молодими полишили земне, на жаль, життя, людина мислить, а Бог креслить. І вони повстали перед Богом, але ви тою своєю жертвою продовжуєте їхню люблячу, так би мовити, місію футбол. І вони, будучи сьогодні духовно тут, на тому полі, тому що ми знаємо, в Бога немає мертвих, в Бога всі живі. Лиш тіло повертається в землю, за якою взяте, а душа, то є безсмертна, бодана Богом. Вона лине до неба, лине до Бога. Але де при молитві збираються 2 і 3, каже Господь, я є серед них. Так і душа тих футболістів витає, тому що я як священник згадую Василія і сьогодні особливу увагу придав тому що звернулися до мене люди, щоб помолитись за цих молодих дітей. І я, виймаючи часточку на проскомидії, омив їх в крові Христа Спасителя на очищення їх душ. І сьогодні вороги футболісти, односельці, парафіяни, устами священника Василій, Андрій і Андрій складають вам щиру подяку за вашу жертву, за вашу любов, яку ви провадите кожен рік, щоб пам'ять їхня була на землі повік. Вести цей кубок в якнайвищому професіональному рівні, без втрат, без травм, а
високою духовною радістю в честь тих ветеранів, які полишили земне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую Богові за сьогоднішній день. Я вдячний всім, і футболістам, і односельчанам із сусідніх сел. Всім я вдячний, що ви сьогодні присутні на турнірі. Сільський голова Ігор Гоєв згадав тих хлопців, вихідців села, які зараз могли б бути разом з нами і брати участь у турнірі, але виконують громадянський обов'язок і перебувають на сході України. Путява Михайло, Бучкевич Михайло, Чудак Володимир, Симпович Андрій, Ворожбит Петро, Лобчук Зиновій, Корсак Євген, Білозір Мар'ян, Литвин Петро. Завдяки таким ініціативним людям, як Степан Козак, футбольне майбутнє нашого району у надійних руках, зауважила голова райдержадміністрації Надія Шостак. Сучасний отче, шановний сільський голово, шановна та поважна громадо, дорогі футболісти, я всіх щиро вітаю на такому гарному футбольному святі. Хочу скласти усім слова подяки. Насамперед, звичайно, командам, які відгукнулися на участь у цьому турнірі, це двом командам Перетина, команді ветеранів Радехова і особливі щирі слова подяки команді ветеранів Карпат, які вже не вперше відгукуються на запрошення і приїжджають на цей стадіон, і ми завжди раді вас тут бачити. Напевне, тим, що ви приїжджаєте, ви ще раз демонструєте насамперед свою майстерність, яку не втрачаєте роками, а також свою любов до футболу. І, напевне, вчите нас, що кожен має любити свою справу так, як ви любите футбол. Я дякую усім вболівальникам, які, не дивлячись на не зовсім сприятливі погодні умови, прийшли сюди для того, щоб подивитися добрий футбол, поспілкуватися один з другим, повболівати. І особливі, щирі слова подяки, звичайно, ініціатору, організатору цього свята, Степану Козаку, який взяв на себе, поплескайте йому, він того вартує, то правда, який на себе взяв організацію цього свята. Це дуже непросто в наш час. Я думаю, ви це все розумієте. Тому він, направду, заслуговує ваших похвал і ваших оплесків. Я йому щиро-щиро дякую. І най Бог дає йому ще здоров'я не раз такі свята організовувати і нас всіх разом збирати. Маю за честь знаходитися тут, поруч з вами, бути з вами, вболівати за вас. І хай вам завжди у всьому таланить. Дякую. Організатор турніру Степан Козак вручив символічні подарунки односельчанам, учасникам антитерористичної операції та їх родинам на згадку про цей турнір. А від імені футбольного клубу «Карпати» Львів Габор Вайда вручив родинам футболістів, на честь яких започатковано турнір, іменні футболки. Дозвольте нам подарувати кілька футболочок для тих ваших друзів, футболістів, які відійшли у вічність. І хай оця невеличка пам'ять, карпатівські футболки будуть прикрашати оселі їхніх матерів і сім'ї. Так, отже, Білозір, імена футболка. Худьо. Худьо Андрій. Держи, Назар, Худьо. Гула Роман. Так, і Гула Роман. Я думаю, це стане стимулом. І наостанок дозвольте, дорогі друзі, подякувати великому ентузіасту футболу, нашому давньому другу Степану Козакову, якого ми знаємо вже дуже-дуже багато років. З його ініціативи могла відбутися сьогодні наша з вами зустріч. Подарувати йому теж футболку карпатівську, воротаря. Я думаю, що він ще зіграє за команду ветеранів однозначно в нашому складі. Так, отже, дякуємо всім. І імена футболка Степану Козаку, номер один. Багаторічний воротар і активна людина, громадська позиція. Степан Козак.
Степан організував не один турнір, і думаю, цей теж буде такою прикрасою. Я би хотів подякувати спонсорам нашого турніру, голові державної адміністрації Надії Шостак, депутату обласної ради Петру Федашку, приватному підприємцю Анатолію Архипчуку і фірма «ЕОН Україна», яка також допомогла нам фінансово організувати цей турнір. А також генеральний директор підприємства «Гелікон» Михайло Михайлович Горний. Всім їм щиро дякуємо за підтримку. Також в ході турніру бажаючі жертвували кошти на будівництво роздягальні на місцевому стадіоні. Перший внесок зробила голова райдержадміністрації Надія Шостак. Серед основних завдань турніру – це залучення молоді до спорту та здорового способу життя. Отже, ми знаходимося на стадіоні клубу «Ольвія» село Пиратин, де відбувається такий доволі представницький турнір. І зараз триває поєдинок між командами ветеранів міста Радехів та командою ветеранів футбольного клубу «Карпати». Футбольний клуб «Карпати» відомий своєю визначною футбольною історією. І сьогодні за «Карпати» грають такі майстри м'яча, як Стронцівський Богдан, майстер спорту, учасник матчів на Єврокубки 1993-1999 років, зіграв за «Карпати» 184 матчі. Габур Вайда, майстер спорту, учасник матчів на Єврокубки 1970 року, зіграв за «Карпати» 101 матч. Савлевич Анатолій, майстер спорту, за «Карпати» провів 158 матчів, забив 18 голів. Лихачов Геннадій, майстер спорту, учасник матчів на Єврокубки 1970 року, володар Кубка Радянського Союзу, за «Карпати» провів 297 матчів, забив 54 голи. Кульчицький Ігор, майстер спорту, учасник матчів на Єврокубки 1970 року, володар Кубка Радянського Союзу, за «Карпати» провів 307 матчів, забив 37 голів. Рафальчук Віктор, майстер спорту, за «Карпати» провів 151 матч, забив 19 голів. Ми бачимо, напружена гра, і «Карпати» забили гол. Гру судить в полі Богдан Ткачук, село Пиратин. Головний тренер ветеранів футбольного клубу «Карпати» Руслав Поточняк, майстер спорту міжнародного класу, володар Кубка Радянського Союзу 1969 року, в складі «Карпат» та харківського «Металіста» провів 572 матчі у чемпіонатах Радянського Союзу. І їхні опоненти – команда ветерани міста Радехів, за яку виступають Микола Струсь, Василь Муравецький, Тарас Повх, Роман Левусь, Василь Хижий, Богдан Жук, В'ячеслав Мельник, Володимир Швед, Юрій Вичижанін, Ігор Кельбас, Андрій Дрозд, Павло Коломієць та Сергій Драбчук. Бачимо напружену боротьбу, рахунок 1-1. І до завершення гри, а нагадаю, що гра складається з двох таймів по 15 хвилин, залишилося лічені хвилини.